Незвичайний вертеп споруджують у Ватикані. Традиційні сцени, що ілюструють народження Спасителя, зведуть з піску. Його на головну площу міста завезли 720 тонн. Над скульптурною композицією працює міжнародна команда художників. У їхньому арсеналі найрізноманітніше начиння – від лопати і будівельних кельм до стоматологічних інструментів. Завишки інсталяція 5,5 метрів, а від негоди її боронитимуть навіс та прозора відсувна стіна. Побачити піщаний вертеп можна буде до середини січня.